Не згодна із штрафом. В студію телеканалу НТК звернулася коломиянка Ганна Соколюк. Вона обурена діями муніципальних інспекторів, які, на її думку, незаконно виписали штраф за паркування авто. Ми спробували з'ясувати, на чиєму боці правда. Ганна Соколюк – коломиянка. Вона виховує сина з інвалідністю. Жінка має власне авто, користується ним за потреби. 30 листопада повезла сина в перукарню. Машину припаркувала біля приміщення Коломийської міської ради. Коли повернулась, побачила повідомлення, що її оштрафували. Я вийшла з сином, повела його в перукарню. Потім у мене 1 грудня день народження. І потім пішла... закупила молоко, деякі там продукти по аптеках. І коли повернулася на моєму автомобілі, яким я користуюся, лежала вже квитанція про штраф. Я машину зупинила і поставила на розграфлене місце для інвалідів. Місця всі платні. Якщо б я поставила на просто місце, то я зрозуміла, що я би повинна платити. Таких грошей, якихось лишніх платити, я не маю. Я одержую дуже мінімальну пенсію. І кожен день треба аптеку, треба за дитиною подивитися. Я знаю, що по закону я не користуюся цими пільгами, що я стоянку не оплачую, де би вона не була. Якщо є розграфлена вона. За законністю паркування авто в Коломиї стежать муніципальні інспектори. Підтверджують, пільгові категорії осіб мають право на безкоштовні стоянки. Але вони повинні дотримуватися усіх чітких, визначених вимог. В місті Коломиї на даний час є 7 парковок, з яких 5 платних, а 2 спеціально обладнаних безплатних для людей з інвалідністю. Одна з них знаходиться на вулиці Театральній, друга знаходиться на проспекті Грушевського. Також кожна платна парковка обладнана спеціальними місцями для водіїв з інвалідністю. Вони мають по 2, по 3, по 5, по 10 місць. Люди з інвалідністю, які залишають транспортні засоби на місцях для платного паркування, вони мають так само право на безплатне паркування. Тобто, але на спеціально відведеному місці. Крім того, на автомобілі має бути розміщений у лівому кутку значок жовтого кольору, що ця машина має пільги. Коли ми приходимо на парковку платного паркування, ми знімаємо, фотографуємо номер, де показує, чи автомобіль проплачений чи ні. Даний автомобіль, в даному випадку позашляховик, не мав розпіздувального знака, що це є автомобіль, який або водій з інвалідністю, або що він перевозить інваліда. Водія на місці не було. Ми маємо час 10 хвилин, так як у нас є програма, вона дається. Нікого за 10 хвилин до автомобіля ніхто не підійшов. Тому і виникла така ситуація. Ганна Соколюк певна, вона не порушила чинного законодавства. Каже, з собою мала документи, які підтверджують, що вона виховує дитину з інвалідністю. Тому дії муніципальних інспекторів вважає незаконними. Вирішила, буде позиватися до суду. Я звернуся до суду, тому що це є... терор, я так вважаю, це нагле відношення до інвалідів, це є неповага ні до чого. Людина, яка накладала цей штраф, вона прорахувала, що штрафу там до 300 гривень, і отже мені звернутися в суд, треба дорожче заплатити. Але я вважаю, що суд розбереться правильно у цьому випадку, і наглоски, шахрайства, обману не буде у нас у такій перед міською радою. Я викликала міліція все зафіксувала цю ситуацію. Натомість керівник муніципальної інспекції Дмитро Мельничук стверджує, водійка не дотрималась вимог чинного законодавства, а інспектор все зробив правильно. Тому Ганні Соколюк штраф заплатити таки доведеться. Дії інспектора з паркування визнані законними. У майбутньому прошу дотримуватися всіх коломиян і громадян міста Коломия, які керують транспортні засоби, правил дорожнього руху. І тоді всі інциденти будуть вичерпані. Стосовно пільг по паркуванню, прошу звертатися в КП «Паркосервіс», працює, і по відповідному зверненню буде прийнято відповідне рішення, введено в систему, і надіюсь, що в майбутньому всі питання будуть вичерпані. Я маю в виду по скаргам. Основне, не порушити правила дорожнього руху. Ганна Соколюк, попри те, що має багато проблем і виховує сина з особливими потребами, хоче допомагати іншим. Створила благодійний фонд, а тепер ще й просить людей, які зіткнулися зі свавіллям у владі чи в інших установах, звертатися до неї. Би хотіла звернутися до людей, які зазнали терору, зазнали такого
чи їх з автомобіля, ну, з автобуса міського викинули. Різні ситуації є в людей. Чи взагалі не звернули на увагу, що допомогу треба надати людині, щоб зверталися. Я буду на телефоні 097-77-30-760 вівторок, кожний вівторок.